Пред'явив талон і отримав гарячий обід безкоштовно. В Ужгороді харчують вимушених гостей за талонною системою. Ось, до прикладу, у їдальню на Петефі у колишньому будинку побуту щодня приходять поїсти до 200 переселенців. Дуже вкусно. Я взяв вінегрет, пюре, сардельку, 2 кусочки хліба. Мені вистачає. Спасибо. Ми зареєструвалися і сказали, що можна отримати талони. Отримали талони, дали нам адресу, по якій ми сюди прийшли. Все як домашнє, дуже смачне. І я, і діти, і ми отримуємо те, що, як то кажуть, вже є харчування, є вже покрівля в нас приютили. І зараз ми тут знаходимося. Дякуючи всім, дуже... Дуже тут все добре. Вода там видається на дорослого 60 гривень на день, а на дитину 50 гривень на день. Так як нас двоє дорослих та п'ятеро дітей, оце усі наші талони на 3 дні. Снабжиш, ось, і ми туди підходимо з документами, нам це все віддають. Так, все дуже смачно. Дякуємо. Меню щодня тут різноманітне. Відвідувачі можуть обрати страву на вибір за бажанням та смаковими вподобаннями у межах вартості талонів. А це на дорослого 60 гривень, на дитину 50. Якщо сума обіду вища, за понад норму доведеться доплатити. Може бути якийсь гарнір із м'ясом, допустим. Якщо салатик беруть, то вже більше виходить, то вони доплачують уже своїх грошей. За компот, сік або сік березовий теж доплачують. Хлібчик, якщо потрібно, теж. Все, що хочуть. Може бути на 60 гривень, вони можуть взяти, допустим, пончики або гумбовці на пару. Що там, як їм виходить, і компоти куди. Талонна система передбачає харчування переселенців, що проживають у комунальних закладах Ужгорода коштом міського бюджету. Зможуть отримати безкоштовний гарячий обід. Ті люди, які проживають у місцях поселення визначених, тобто це гуртожитки та інші заклади, прямо на місці зможуть отримати талони на харчування. Люди, які знайшли собі самі житло, орендують його або у родичів поселилися, зможуть отримати талон на харчування в департаменті соціальної політики. Талони можуть отримати діти до 18 років, жінки та особи старше 60 років, а також особи, які мають першу або другу групу інвалідності, та чоловіки, які зняті з військового обліку, тобто непридатні до військової служби. Від 1500 до 1800 талонів видають щодня. Загалом понад 13 тисяч талонів вже роздали переселенцям. Обміняти їх на гарячий обід можна, крім їдальні на Петефі, ще у їдальні «Прованс», що теж на площі Петефі, у їдальні на Феденця та «Інжир» на вулиці Швабській. Також безкоштовно годують біженців в Ужгороді і за кошти обласного бюджету. До прикладу, у ресторані «Дельфін» та їдальні на ФМК.